трошки нам погода не додає настрою, але я вам бажаю радості, такого настрою, яким би нас мав порадувати насправді Новий рік. Але я думаю, що Бог пошле нам ще сніг і мороз. Але дуже важливо, щоб у вашій душі була радість. Да, щоб ви завжди відчували тепло, сонце. Щоб ви відчували, що обов'язково буде все життя мінятися на краще. Тому ми будемо все для цього робити. І користуючись нагодою, що сьогодні в нас приїхав фонд «Рівляни», дозвольте мені подякувати. Спасибо. Слава Ваниш. І ми дуже надіємося, що Баранівка на вашій карті добрих справ, вона займе якесь особливе місце, тому що Баранівка у нас сьогодні трошки в незручному становищі, бо не можемо ми запустити завод, хоч ми перед виборами всі брехали, і я майбутньому в тому числі, не можемо ми запустити хлібозавод, хоча є вже якісь спроби. Але я думаю, що я сам оптиміст і вірю, що життя буде мінятися на краще. І наші діти, оці маленькі, вони будуть жити вже в іншій країні, без брехні, без якихось передвиборних обіцянок. Ми будемо жити в такому ритмі, коли не треба буде боротись ні з чим, а жити і радіти всьому, сонечку і життю. Тому з наступаючим роком, будьте здорові. І я два слова, щоб ми розуміли, що з 2001 року у нас цей фонд, і я думаю, що у Барановці вже дуже, як говорять, знають люди, особливо пожилі, пенсіонери, інваліди дуже прекрасно знають цей фонд. І я думаю, що це не основне сьогодні вибори. Бо ми пережили 5 каденцій виборів. І ми стремимося тільки, що серце робить, дай Бог нам здоров'я, ми будемо працювати на благо цих діточок, на благо цих інвалідів. Повірте мені, це не головне вибори, запам'ятайте це. З 2001 року 5 каденцій, і ми все працюємо і будемо працювати. На благо таких дітей, на благо людей, які потребують цього. Я вам вдячний, здоров'я вам всім, благ всіх, земних, неземних, щоб ви були, саме головне, здорові, щасливі і життєрадісні. Я розумію, що государство трошки, така ситуація у нас непонятна, але я думаю, що буде все к лучшому. Дай Бог вам, всіх благ. Дякую.